Всім привіт! Виїхав на тест нових блешень саморобних. Хочу протестувати ось таку під назвою Коти Горошку. Також є ось така блешня Крокодил. І саме моя поки найуловистіша. Я спочатку закидую нові блешні, якщо не клює з точки, то потім кидаю цукера. Так, ну що ж, почнемо. Знаходжусь на мікрорічці під назвою Вікна. Прямо можна сказати струмочок. Пробуємо ось такої червоної. Паузи то святе на щуку. Зробив по 10 закидів кожного кольору. Було 3 куся. Ось на цей колір, світлофор. Але щось не засікалось. Або щось дуже мілке, окунець. Або щука закритою пащею атакувала. Таке буває. Так, пробуємо перевірену приманку цукер. Ну, якщо зараз тут риба є, то вона клюне. Щоб то не було, чи окунь, чи щука. Якщо, звичайно, настрій є у риби. Бо якщо настрою нема, то і все рівно, яку я там приманку кидати буду. Ось клюнула така щучка на цокера. От таким чином я тестую нові приманки. Спочатку нову приманку закидую 10-20 раз, потім ставлю свою саму найуловистішу. Зараз поки це в мене цокер. Клюнула щука ось на такого цокера в сріблі. Треба було блешню також в сріблі робити. Ну, так, перебираємося на інше місце. Нижче по річці. До греблі. Бо більше я тут ніде не доступлюсь. Дуже заросло все. Ставлю на спінінг відразу цей колір, світлофор, на який було три тичка. Все-таки треба розловити цю блешню. Так, тільки що коло труби співав одну невеличку. Я вчора не був, позавчора і позавчора. Це спіняв мальпаса, сонечка так, то квіточка кидав там. Часа два сидів, а це сонечка і квіточка там досипає. От там добре. Так, звідти є трохи зайти чи нема? Там колись було, я знаю. Ти зараз витягну вудку, покидай, а я тут подумав. Можна? Так. Дякую. Бо тут, в принципі, нема де кидати. Це тільки один цей поворот і все. Червак не хоче брати. Щось дзібне, відкусить червака. Карася? Взагалі нема? А, його бригло червака, а й не видно, що співало. Ось такого маленького карася спіняло. А це вже
Не кліє, не кліє, витягнуть, а понеділок попарив. Ну то, що правда, це ми виїжджали, то вона піймала два карася на хліб. До черв'яка взагалі ноль, оце на хліб. Каже, прийшли мені тут рибу мою ганяють. А це я лише прийшов, закинув, спіняв карась, а то їх взяли і пропили. Вони мали коли прийшли, прийдеш, вони начнуть. Це гніздо їхнє. Та й нема, вже тут другий рік нема в них тих малих. Прям під очерет. Ось такий щупачок. Блешня розловлена. Оцей колір поки в топі. Але якби був би ще колір сріблі і мідь, то напевне було ще краще. Ну, треба ж нові кольори теж тестувати. Зробимо пару закидів цієї блешні крокодила. Вдруг це саме лиловиста блешня, а я її тримаю в коробці. Ось тобі і крокодил блешню. Походу це буде топ. Треба терміново робити пуансун. У мене в єдиничному варіанті блешню. Ну що ж, 2 години я протестував блешні, наскільки є часу. Ось ця світлофор. Було 3 куся на неї, там біля труби. І тут розловив. Одна щука клюнула, зійшла. І або та сама, або інша доловилась. А зараз покажу, як я робив ці блешні. Креслення, по якому будемо робити блешню, коти горошко. Складемо папірець навпіл і виріжемо шаблон. Переносимо на пластик. Через прозорий пластик змалюємо вид збоку. Попередній пуансон будемо робити із липи. Пелюстковим диском на болгарці обробляємо. І робимо розмітку збоку. Напилком зводимо до лінії. Забиваємо пуансон в жмякану фольгу.
Заливаємо бабіт Б-83. Він ідеально підходить для пуансонів. Дістаємо з фольги. Обробляємо наждачним папером. Блишню буду робити із латуні 1,5 мм. Знімаємо зайвий до лінії. Отримуємо ось такі заготовки. Феном розплавимо кришечки від пляшечок. Поміщаємо в кільце ізоленти. Бажано, щоб вона була синя. І слідом втиснемо пуансон. Поміщаємо заготовку в матрицю. Поверх пуансон. І формуємо блишню в лищатах. Блешні виходять один до одного з потрібним вигином. Робимо шаблон з колом по центру. Грунтуємо і фарбуємо. Дякую всім, хто підтримує канал, хто ставить вподобайки, коментує і дивиться мої відео, хто купує мої саморобні снасті. Завдяки вам я можу розвивати своє хобі і вести цей канал. Фарбуємо блешні. Подивіться, на що здатен якісний японський аерограф. Кому цікаво, посилання, де я його придбав, залишу в описі. Це топовий, про який я не один рік мріяв. Коли залипав в тіктоці, зустрів один цікавий спосіб декору. Спробую, як це буде виглядати на блешнях. Нанесемо трохи чорного зверху. І металіком в нижній частині, і трохи зверху. Лакуємо. Вага блешні 6,2 грам. Проведемо один цікавий експеримент для підписників, які дивляться з мого міста. Ось цю блешню, яку розловив. Колір поки самий уловистий. Залишу тут, так сказати, рибацький схрон. Ось фляжка. Кидаю блешню. Хто прийде, будь ласка, замість цієї блешні залиште любу свою приманку. Якщо через тиждень прийду і якась приманка буде цієї фляжки, то я продовжу також лишати свої приманки, які ловлять. Залишаю ось тут водокачка, гребля. Кущ. І ось так пляшку залишаю тут. Так, то думаю, ніхто сюди не полізе. Пляшка так пляшка. Отого рибака, що я зустрів, коли приїхав сюди на річку, я його тут бачу доволі часто. Він рибалить чесно, на поплавочну, і на живця любить щуку тут половити часто, і на блешні, і на силікон. Так що подарую я йому свого цокера, одну із самих топових приманок, яка в мене краще ловить. Нехай йому послужить. Всім дякую, хто дивиться мої відео. Підтримує лайком, коментарем. Це дуже мотивує. Їду я додому. Рибалка вдалась. Три щуки за день. Ух, для цієї річки це щось.